зараз обласного бюджету, щоб я бачу, що такі треба виділяти гроші. Ви пишете заяву, матеріальна допомога. І далі вікна, купляти вікна щось. Треба ставити, повибивало, і рами навіть тут винесло. Тільки ремонти пора. Де ж аж на криші, треба це відосково. А я знаю, що чувствую, кажу, не буду, на хата около Білівки. Не знаю, клас там на боку. Ділити не буду, закінчиться війна, тоді все буде, а не на тебе. Так, пішли там.